Лайв-студія «День» на 7-му каналі. Мене звати Ірина Стряпко, і ми продовжуємо роботу в прямому ефірі. Переходимо до нашої теми. Крим потерпає від мігрантів із Росії. На окупованому півострові населення збільшилося на 1 мільйон осіб. За кілька років колонізатори можуть витіснити кримчан із Криму. Про це повідомив керівник проєкту Інституту Чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Пан Андрій Клименко зараз з нами на прямому зв'язку. Хочу вас ще раз привітати. І, пане Андрію, хочу вас представити нашим телеглядачам. Андрій Клименко, редактор Black Sea News, керівник моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Доброго дня. Тож, давайте поговоримо на цю тему. Розкажіть, будь ласка, чому ви зробили такі висновки? І чому ви думаєте, що все ж таки кримчани можуть залишитися без своєї батьківщини? Добрий день. Ну, ми відслідковуємо демографічні показники Кримського півострова вже 7 років кожного року. І насправді це, ну як би сказати, це така непомітна річ, бо ми звертаємо увагу на більш якісь там резонансні події, а це відбувається тихо, спокійно, без зайвого галасу. Ми бачимо, що навіть за офіційною статистикою населення Севастополя, наприклад, за ці роки окупації зросло 40%, за офіційними даними. За нашими підрахунками з різних джерел, за нашими оцінками, населення Севастополя, яке було до окупації приблизно 350 тисяч, воно зараз складає до 800 тисяч осіб. Населення Криму, за офіційними даними, зросло на 10%. Це теж дуже високий показник в демографії. Але насправді населення Криму, там така ситуація цікава. Ну от уявіть собі, приблизно за роки окупації і до Криму, і до Севастополя в'їхало, за офіційною статистикою, мігрантів з території Російської Федерації по 200 тисяч осіб. Але з Севастополя виїхали 50, а з Криму виїхало 150. Тобто населення Севастополя дуже швидко зростає, і майже в два рази фактично воно зросло, а не на 40%, як дає офіційна статистика. А населення Криму залишається приблизно на одних і тих же показниках, але воно саме заміщується. Тобто, як я вже казав, 200 тисяч приїхало, так, а 150 тисяч виїхало. Тобто люди виїжджають із Крима, це старі, довоєнні, так мовити, кримчани. І в результаті ми маємо показники, я одразу скажу, що ми рахуємо і по тим висловлюванням, які роблять очільники Росії і очільники окупаційної влади в Севастополі і в Криму, рахуємо по введенню в експлуатацію житла нового, а це житло переважно для російських колонізаторів. І тобто ми маємо ситуацію, що в цілому Крим та Севастополь 2,4 мільйона був на початок окупації. Наразі ми вважаємо, що мінімум 3200, хоча скоріше за все це 3500. Тобто додався мільйон, більше мільйона осіб, які приїхали, і півмільйона виїхало. Тобто маємо 2 мільйони старих кримчан, так би мовити, довоєнних, і 1 мільйон мігрантів. Ще буде 5-7 років, і чисельність мігрантів з Росії, вона перевищить кількість старого кримського населення. Це буде зовсім інша, принципово інша ситуація. Пане Андрій, а чи можна сказати, що це не агресивне, але все ж таки примусове виселення кримчан зі своєї території? Ну, тут декілька факторів. Дивіться, приблизно 100 тисяч людей поїхало з Криму в перші місяці окупації, і я в тому числі. Зараз останні 3 роки відновився потік, приблизно 5-7 тисяч на рік виїжджає кримчан на територію України і за межі України, переважно в європейські країни.
бо вони побачили, що нема там чого ловити, як то кажуть. В тому числі виїжджають молодь, виїжджає молодь вчитися і на територію України, і, на жаль, ще більше на територію Росії, бо кримські дипломи не визнаються ніде в світі. І навіть в Російській Федерації на них так скоса дивляться, на цю кримську освіту, бо в умовах санкцій це не визнані дипломи. Виїжджає малий середній бізнес, бо всі зрозуміли нарешті, що Крим – це не територія для малого середнього бізнесу, що там не буде курорту. І одесити знають, що біля курорту малий середній бізнес дуже активно розвивається. От, і треба шукати своїх підприємницького хисту, можливостей десь за межами цього півострова, де не буде бізнесу. Останнє питання, я вас попрошу відповісти дуже коротко. Скажіть, будь ласка, я прочитала в ЗМІ, що юні кримчани, це близько півмільйона дітей, підліток, страждають, потерпають від негайного захисту жорсткої політики Росії. То саме йде мова про мілітаризацію дитинства. Тобто це говорить про те, що президент Росії Володимир Путін готовить для собі вірних солдат. Яка зараз там політика в Криму? Звичайно. І мілітаризація політики, і мілітаризація освіти, і мілітаризація всіх сторон життя. Але я б ще підкреслив наостанок, щоб ми розуміли. В цьому році, в останній випускний клас підуть діти, які пішли в школу при анексії. Вже при анексії. Тобто там за 2 роки вже не залишиться дітей, учнів в школі, які пам'ятають в своєму школьному житті, що таке Україна. І це теж принципово інша ситуація. Тобто Росія готує своїх солдатів, Росія готує своїх виборців, які будуть вибирати Путіна і його кліку. Дуже вам дякую, пане Андрію, за те, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Дякую вам за ваш коментар. Це був Андрій Клименко, редактор Black Sea News, керівник моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Спілкувалися про те, що Крим потерпає від мігрантів із Росії. На окупованому півострові населення збільшилося на 1 мільйон осіб. За кілька років колонізатору можуть витіснути кримчан із Криму. Про це повідомив керівник проєкту Інституту Чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко, який щойно був з нами на прямому зв'язку.